із 35 хворих у нас двоє з важкою ступінню важкості, двоє з легкою ступінню важкості, всі решта з середньою ступінню важкості. Практично всі захворілі поступили, звернулися за меддопомогою з скаргами в основному на високу температуру. В основному температура досягала 40 градусів. Крім того, була профузна діарея, і у п'яти хворих відмічалась блювота.